По 48-му виборчому округу з центром у Краматорську зареєстровано 155 773 виборця. В день голосування своїм конституційним правом скористалися трохи більше 51%. На 11-ту годину 29 жовтня окружком встиг обробити 97% голосів. Партія регіонів у нас займає перше місце, за нього проголосували 54,2%. Комуністична партія 17,9%. На третьем месте Всеукраинское объединение «Батьковщина» 9,5%. На четвертом месте политическая партия «Удар» 9,2%. И на пятом месте Всеукраинское объединение «Свобода» 2,4%. Серед кандидатів-мажоритарників голоси розподілилися наступним чином. Лідером перегонів став Юрій Боярський, партія регіонів – 55% голосів. На другому місці – Максим Гроденський, КПУ – 12,3%. Представник об'єднаної опозиції Володимир Ржавський отримав 11,7%. Понад 6% отримав кандидат від «Удару» Віктор Сапельник. Загалом процес волевиявлення в Краматорську пройшов спокійно і організовано, без грубих порушень. Єдина проблема – нестача досвідчених кадрів. В нашому окрузі нам прийшлося навіть поміняти рішенням окружної збирательної комісії. От троїх председателів, які, ну, к сожалению, не владіли избирательным вопросом, ну и у нас была боязнь, значит, угрозы срыва выборов. Відсутність значних порушень виборчого процесу підтверджують і правоохоронці, які працювали в посиленому режимі. За проведение выборов в Краматорске ни один избирательный участок, ни одна партия к нам не обратилась с заявлением о каких-либо нарушениях. Так же само не было допущено нарушение общественного порядка на избирательных участках. В целом оперативная обстановка была довольно-таки спокойной. То есть у нас регистрация заявлений, обращений граждан по преступлениям в целом по городу составила в 4 раза меньше, чем обычно за сутки ту, которую мы регистрируем. Загалом для охорони громадського порядку на виборчих дільницях і у місті під час виборів задіяли 320 співробітників міліції.